України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні в випуску. 100 років разом із власної волі. Як Україна відзначила об'єднання Української та Західноукраїнської народних республік у соборну державу. Потужна сила. Франція і Німеччина створюють військово-економічний союз. Чому не всі партнери в ЄС цьому раді? Повернення легенди. Антонов знову збиратиме знамениті на увесь світ руслани. Чим замінять російські деталі? Білий халат не захистив. У Запоріжжі спалах кору серед працівників приватної клініки. Чому медики не вберегли навіть самих себе? Ювілей Соборності сьогодні виповнюється 100 років від підписання акту Злуки – воз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. У столиці головні урочистості відбулися на Софійській площі, а ще люди традиційно єднали живим ланцюгом обидва береги Дніпра. Як усе було, бачили наші кореспонденти. Київ, Софіївська площа. Рівно 100 років тому тут зачитали акт Злуки – рішення про об'єднання земель Західної України та Української Народної Республіки. Сьогодні біля стін Софії знову зібралися тисячі людей. Всі вони прибули з різних областей, щоб відзначити День Соборності. Доступ на площу вільний, але бажаючі взяти участь у заході мали пройти крізь рамки металошукачів. Порядок охороняли сотні правоохоронців. Однак жодних сутичок не було. Люди кажуть, настрій піднесений. Всі налаштовані на повернення миру та єднання України. А коли саме на цьому місці, на історичному, тобто де відбувалися ці події, це дуже цікаво. Тобто така атмосфера, що нібито на 100 років такий челендж. Дуже цікаво, дуже добре організовано, мені сподобалося. Сценою крокували січові стрільці, прикордонники того часу і навіть чорні запорожці, кінний дивізіон УНР. Серед них – учасники вже теперішніх бойових дій. У 1919-му на цій історичній площі були присутні керівники директорії, дипломати, а також політики Буковини, Галичини та Закарпатської Русі. Грамоту передали Володимиру Винниченку. Акт зачитали перед багатотисячним натовпом. Україна вже тоді мала стати єдиною державою. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними, дружніми зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну, самостійну державу українську на благо і щастя всього її трудового люду. 22 січня 1919 року у місті Києві. У 1919-му цей договір став фіналом визвольних боїв. Насправді, об'єднання було необхідним. На заході йшла війна з Польщею, зі сходу наближалися більшовики. Однак цього не сталося. Тоді політики не змогли об'єднатися по-справжньому, впевнений президент України. Петро Порошенко привітав українців з Днем Соборності. Українська революція продемонструвала наявний на той час колосальний державницький потенціал України. Його творили тисячі і тисячі прославлених і незаслужено забутих літераторів, музикантів, акторів, лікарів, священників. Їхньою підвіжницькою працею державність України з давнього спогади перетворилася на живу мрію. А мрія стала політичною програмою. Тоді політики втратили шанс здобути незалежність. Але рішення про єдність Західної і Східної України народ прийняв 100 років тому, зазначив президент. І звернувся до мешканців окупованих територій. В День Соборності ми щиро звертаємося до наших земляків, які живуть в кордонах України, але на тимчасово окупованих територіях Криму, частини Луганської і Донецької областей. Ми ніколи про вас не забуваємо. Ми кожного дня працюємо для того, щоб наблизити день вашого звільнення. Уперше День Соборності відзначили в січні 1990 року. Майже 3 мільйони людей утворили живий ланцюг від Києва до Львова. І сьогодні в Києві з нагоди свята влаштували акцію «Живий ланцюг Соборності» – символічне об'єднання лівого та правого берега Дніпра.
Це дуже важливий день для країни. Це таке свято, яке просто торкається душі. За словами організаторів, акцію на мосту Патона влаштовують вже 12 років. І нинішня виявилася наймасовішою. Наталія Шумакова, Катерина Сривкова, Вадим Свірідонов, Вадим Ривун. Подробиці телеканал «Інтер». Старіччя Соборності відзначають сьогодні по всій Україні. Мої колеги з різних регіонів країни докладніше розкажуть, як святкували цю символічну дату. В Івано-Франківську до сторіччя проголошення акту з Луки відкрили пам'ятну дошку полковнику армії УНР Петру Балбачану. Він відомий як визволитель Криму від більшовиків. Після цього містяни взялися за руки та утворили живий ланцюг єдності, що розтягнувся на 12 кілометрів. Ще раз ми показуємо, що країна наша єдина, і я думаю, що мир скоро буде панувати на нашій матинці землі. У Харкові перев'язали синьо-жовтим прапором два рушники із орнаментами різних регіонів. Останнім часом, кажуть учасники заходу, харків'яни стали більше розуміти значення і цінність цього свята. Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Очільниця області та глава МВС поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. День Соборності – це не лише історичне свято, це ідея сьогодення. Адже для того, щоб побудувати міцну і незалежну державу, потрібен час, а найголовніше – це бажання. І сьогодні українці розуміють, як ніколи, що наша сила і правда по обидва береги Дніпра. Єдність і розвиток – це база створення сильної держави. Я думаю, що це хороший повод думати о государственності. Нужно сильне государство, нужно государство, которое орієнтовано на качество жизни людей. И для этого нужно анализировать ошибки прошлого и уроки прошлого. И очень верно сегодня вспоминать, что как не устояла Украинская республика в 20-х годах, и как нам нужно повести себя сейчас, чтобы устоять. В Ужгороді в День Соборності містяни здавали кров. Переважно студенти. За кілька хвилин акції охочих набралося до 20 людей. Україна єдина! На кордоні Рівненщини та Житомирщини учасники акції розвернули з обох боків українські стяги, аби з'єднати їх на середині мосту. Колись ці дві області були розділені між УНР і ЗУНР. І саме тут, 29 років тому, з'явився перший живий ланцюг з Луки. 100 років – це все-таки ця велика дата. Тобто це ж був раніше кордон. Практично стоїмо на кордоні між двома Україною, які були розділені сотнями років. За руки взялися українці і на кордоні Тернопільської та Хмельницької областей. Тут зібралися не лише місцеві жителі, а й представники аграрної партії. Разом помолилися за краще майбутнє країни. Рівно 100 років тому був підписаний акт з Луки. Об'єднав сотні міст, мільйони людей, усі українські землі та береги. На прикладі аграрної партії України ми можемо бачити, що таке єдність. Тільки в єдності наша сила. І тільки разом ми можемо збудувати краще майбутнє для нашої України. Не все залежить від нас, а те, що нам під силу, ми маємо робити з вами на руки. Забути про політику, не згоди чи поділ портфелів, взятися до справи, протягнути один одному руку допомоги, як 100 років тому протягнули руку братарства. Учасники акції згадали героїв Небесної Сотні та полеглих бійців на Сході. Насправді, в нас в Україні сьогодні багато молодих ентузіастів, які вже сьогодні власним прикладом змінюють країну на краще. І я щиро пишаюся, що саме аграрна партія стала цією платформою, яка сьогодні об'єднує молодих ентузіастів. Після виступів у небо злетіли білі голуби, а учасники акції пов'язали рушники на пам'ятник загиблим від голоду. У Чернівцях жителі утворили карту України та заспівали гімн. Подібна акція відбулася і в Дніпрі. А у Каневі на Черкащині люди вишукувались на шлюзі Канівської ГЕС і у такий спосіб об'єднали правий та лівий береги Дніпра. Андрій Кравець, подробиці телеканал «Інтер». Сьогодні на фронті відносно тихом бойовики лише раз відкривали вогонь у районі Мар'їнка. Поранений працівник ДСНС, який розміновував територію. Такі провокації – справа звичайна. В цьому переконався Ігор Левонок. Його репортаж із позиції поблизу шахти «Бутівка». Шахта Путилівська, більше відома як Бутівка. До війни тут видобували близько 20 тисяч тонн вугілля на рік. Нині ж це одне з найнебезпечніших місць на лінії фронту. Скрізь суцільні руйнування. Фактично цю місцевість ворог обстрілює з чотирьох боків. Тут немає жодного клаптика землі, куди б не прилетів смертоносний метал. Дмитро обороняв шахту ще у 15-му. Каже, з того часу тут змінилося усе. Коли знову потрапив на Бутівку, місцевість навіть не впізнав.
все стояло, стіни, это, сейчас оно порозбивали все. Тут дуже багато людей погибло. Ділянка землі зо пів гектара і кілька споруд, у яких немає жодної уцілілої стіни. Це те, що захищають армійці у напівоточенні. Проте утримувати цю позицію надзвичайно важливо, адже вона відкриває ворогові шлях до Авдіївки. Якщо буде навіть і наступлення, ми дамо достойний відсіч. Ми сюди не пустимо. Бійці розповідають, нині ситуація на Бутівці більш-менш спокійна. Бодай артилерію та міномети ворог не застосовує. Утім, окопна війна триває. І тиша тут вельми оманлива. Час від часу лунають кулеметні черги, нерідко прилітають гранати. Сьогодні ночі РПГ прилетіло. Цинк поставили сьогодні. 2-3 хвилини. Бамс прострелили вже. Справжнє лихо на крайніх позиціях – це кулі снайперів. Їх свист можна почути досить часто. До ворога лічені метри і стріляють окупанти прицільно. Кулі залітають крізь маленькі шпаринки. У жовтні на цьому місці загинула Олеся Бакланова, 19-річна дівчина з Луганщини. Це здання зліва. Вон здання зліва. Вистрілює снайпер, дівчина не встала. От зараз, якщо погода така, як туманна, то якщо ночі вона, то робимо простріли, в основному, кожні 5-10 минут. Бойового духу наші солдати не втрачають, хоча й зізнаються, сидіти в обороні їм уже давно набридло. Знають, на тому боці чимало українців, які чекають на визволення від руського миру. Бійці вітають їх з Днем Соборності та запевняють, перемога неодмінно буде. Патріотам, які знаходяться по ту сторону, на окупованій території, ми не забуваємо про вас. Прийде день, і ми будемо разом. Слава Україні! З Донецької області Ігор Левонок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Подробиці. Телеканал «Інтер». МВС отримує сучасні українські літаки. Відомство планує замовити їх у Харкові для Нацгвардії та рятувальників. Зразки машин сьогодні на підприємстві оглянув очільник МВС. За словами Арсена Авакова, фінансування розпочнеться навесні. Загалом придбати планують 10 машин Ан-178. Проект розрахований на 5 років. У нас есть понимание, что есть некомплект самолетов для сил Национальной гвардии и есть некомплект самолетов, что самое такое болезненное направление для службы чрезвычайных ситуаций. Предполагается, что машины Ан-72 будут для нужд Национальной гвардии Украины. И там используется парк таких самолетов, поэтому нам удобно и экономично и компактно будет иметь машины одного класса. И машины Ан-178 и Ан-32П мы будем брать для службы чрезвычайных ситуаций. Руслан повертається. Виробництво одного з найвідоміших у світі літаків можуть відновити вже цього року. Про це повідомили в «Укроборонпромі». Збирати Ан-124 планують без використання вузлів російського виробництва. Чому легенду авіації вирішили відродити, розкаже Ірина Розова. Це вантажний транспортний літак вітчизняного виробництва. Його вантажопід'ємність – 150 тонн. На ньому перевозили унікальні вантажі – ракети, локомотиви, гідротурбіни. Знайомтесь, Руслан. Таке ім'я йому дав Олег Антонов. Легендарний авіаконструктор. Ан-124 – останній літак, який піднявся в небо за його життя. 24 грудня 1982 року Ан-124 здійснив перший виліт. 69 метрів в довжину та 20 метрів заввишки. Наразі він найгабаритніший серійний літак у світі. Це диво авіації створили у Києві. Але частини виробляли по всій території колишнього Союзу. Двигуни робили в Запоріжжі, авіоніку – в Москві. Крила в Ташкенті. І от цю габаритну деталь 35 метрів длиною, 9 метрів шириною, треба було доставити от сюди, в Київ. Доставляли на спинки самоліта Ан-22. Коли смотрели, як доставити, і пытались автомобільним транспортом, построили тележку, фанерний макет погрузили. Но это посмотрели, що буде займати перевозка 1,5-2 місяці. І треба буде несколько зданий снести по пути, випрямляти участки дорог, знімати лінії електропередач. Тільки Ан-124 завдяки унікальній конструкції може забезпечити наскрізний проїзд вантажу. Насамперед транспортної техніки. Передня частина фюзеляжу має відкидатись, а передні колеса шасі присідають. Конструктори жартівливо назвали це «танок слона». Сергій – пілот з 30-річним стажем. Він багато разів підіймав Руслан у небо. Згадує, які незвичайні вантажі перевозив у 90-ті. Ми возили Майкла Джексона, обладнання для концертів, звісно.
И возили и Pink Floyd, Елтона Джона возили, там, рояль. Там. Попит на український літак сьогодні величезний. Один Ан-124 виконує в середньому 40 рейсів на місяць. Завдяки такому попиту авіаційне підприємство має непоганий економічний ефект для держави. Та й знають наших русланів у всьому світі. Ми зараз ставимо наших заказчиків в очередь на неділю, на дві, іноді доходить до трьох тижнів. Географія наших перевозок – це майже весь світ. За всю історію моєї роботи я не був тільки на одному континенті – в Антарктиді. Після паузи виробництво літаків може відновитись вже цього року. Сьогодні електронна складова Ан-124 на завершальній стадії повної переробки, запевняють в «Укроборонпромі». Ірина Розова, Василь Миновщиков. Подробиці – телеканал «Інтер». У Давосі стартувала 49-та щорічна сесія Всесвітнього економічного форуму. До Швейцарії приїдуть близько 3000 політиків та керівників найбільших компаній. Серед запрошених, зокрема, і президент України Петро Порошенко. Натомість лідери Франції, Британії та США приїхати в Давос не змогли. В усіх свої причини, як то шатдаун, протести жовтих жилетів або Брекзит. У програмі форуму 350 сесій серед топ-тем – криптовалюта, кібербезпека, проблеми соціальної нерівності та енергетичні прогнози. Президент Франції відкриття форуму сьогодні прогуляв ще з однієї причини. Замість Швейцарії вирушив до Німеччини, де з Ангелою Меркель підписав нову угоду про дружбу та співпрацю двох країн. Як пройшла церемонія, що означає новий договір та чому його вже охрестили європейською суперсилою? В матеріалі Світлани Чернецької. Снайпери на дахах, офіцери поліції в натовпі. Німецьке містечко Аахен приймає історичну зустріч. Два європейські важковаговики – Франція та Німеччина – об'єднують свої зусилля. Зустріч Ангели Меркель та Еммануеля Макрона привабила сотні людей. Тут і прихильники Євросоюзу, і знамениті жовті жилети. Це представники французького руху проти економічної політики Макрона. Утім, жодні протести не зіпсували настрій лідерам. Під час церемонії обоє багато посміхалися. Присутнім вони детальніше пояснили свої наміри щодо поглиблення дружби. Брекзит, націоналізм, міграція, кліматичні зміни та тероризм розхитують Європу. Франція та Німеччина усвідомлюють свою відповідальність та вказують шлях. Нова угода пропонує нам інструменти для реагування на ці виклики. Рівно 56 років тому Берлін та Париж підписали перший документ про дружбу. Єлисейський договір засвідчив історичне примирення між недавніми ворогами. Півстоліття по тому лідери країн зобов'язалися працювати ще тісніше у всіх сферах. Насамперед будуть узгоджувати спільні дії на міжнародній арені, зокрема виступати єдиним фронтом в ООН. Поглиблять і економічну співпрацю, створять окрему французько-німецьку економічну зону. Берлін та Париж будуть надавати один одному будь-яку допомогу, у тому числі і військову. Зокрема, у випадку нападу на суверенні території. Будемо розвивати спільну військову культуру, спільну індустрію оборони, лінію з експорту озброєння. Таким чином, ми хочемо зробити внесок у створення європейської армії. Спільна робота в наукових дослідженнях, розробка цифрових технологій. Берлін та Париж максимально консолідують зусилля у багатьох напрямках. Новий договір про дружбу та співробітництво Меркель та Макрон закріпили черговим поцілунком. На підписання приїхали і лідери Євросоюзу. У залі президент Європейської ради Дональд Туск та голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Втім, далеко не всі в ЄС поділяють радість щодо утворення французько-німецької суперсили. Країни Центральної та Східної Європи вважають, що ці дві держави і так мають занадто багато впливу на прийняття рішень в ЄС. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». У партії «Свобода» визначили з єдиним кандидатом у президенти. На з'їзді всеукраїнського об'єднання делегати одностайно проголосували за депутата Львівської облради Руслана Кошелинського. Вже завтра він планує подати документи до Центральної виборчої комісії. Під час виступу Кошелинський заявив, що хоче запровадити обов'язкову перевірку на детекторі брехні кандидатів на виборні посади. Також пропонує ухвалити закон про імпічмент та відкликання депутатів. Окрім цього, він хоче позбавляти членів парламенту мандату за кнопкодавство чи прогули. Сьогодні ми представили нашому з'їзду програму докорінних перетворень, в які війшли базові
засадничі питання, які вкрай турбують українців. Це перш за все відповіді на запитання, як здобувати перемогу, як дати українцям справедливий мир, як подолати олігархію як основу злиднів війни і занепаду в Україні. Провела свій з'їзд сьогодні також партія «Батьківщина» і висунула кандидатом на посаду президента Юлію Тимошенко. Захід відбувся у столичному палаці спорту і зібрав кілька тисяч делегатів. Серед почесних гостей був, зокрема, перший президент України Леонід Кравчук, іноземні дипломати та представники країн ЄС, ветерани АТО та військові. Свою підтримку Тимошенко висловив і почесний патріарх Філарет. Він благословив її висування. Сама Юлія Тимошенко наголосила, країна давно заслуговує на принципового лідера. Така подія, як Революція Гідності, буває раз на століття. І такої кінетичної енергії, яку дав Майдан, нашій країні, нашому народові, мала би вистачити на багато років вперед. Але цю енергію було просто бездарно перетворено на мільярдні статки керівників держави в офшорах. Замість того, щоб провести рішучі, сильні і справжні реформи, дати людям кращу якість життя, Україна вступила зараз в період найбільшої в своїй історії руїни, кризи і бідності. Велика країна – це моя мета, від якої я не відступлю ані на крок. І я знаю, що і ви не відступите. Саме тому я балотуюся сьогодні в президенти. Бо це наша спільна мета, спільне наше завдання. Лідерка «Батьківщини» також наголосила, що її програма розвитку держави детально прописана. Розробляли проект найкращі інтелектуали країни. Саме тому стратегія «Новий курс» має бути найдієвішою. Документ включає 5 основних напрямків розвитку. Перший з них – стратегія миру та безпеки. Далі – нова конституція, економічна та соціальна доктрина, а також нова молодіжна політика. Алгоритм моєї програми виписаний і вже сформований по дням і по годинам саме цими небайдужими людьми. Вони мені написали план дій і дали директиву. І хочу сказати, що на інтелект українців абсолютно можна покладатись. Новий курс – це повна, всеохоплююча, кардинальна перебудова України в усіх її сферах на основі проєкту, які розробили ми, українці, наш креативний клас. Напрацювати методи боротьби з економічною катастрофою в Україні – це головна мета з'їзду опозиційної платформи «За життя», який відбудеться 29 січня. Про це заявили засновники політсили Юрій Бойко та Вадим Рабінович. Під час з'їзду делегати підтримують Юрія Бойка як кандидата на вибори президента України. До того ж, засновники опозиційної платформи «За життя» закликали долучатися до їхнього руху всі опозиційні сили, які прагнуть змін в державі. Закончилось заседание политсовета партии. В двух словах скажу, что произошло. У нас первое, 29 числа, мы собираем всеукраинский и, знаете, так он называться будет, чрезвычайный съезд нашей партии. Чрезвычайный потому, что мы должны выработать методы борьбы с той, ну, я считаю, катастрофой, которая надвигается на нас, политическая, экономическая. И я думаю, что вы увидите великолепные результаты. Вы увидите, Юрий Анатольевич, вы поддержку нашей партии полную. Поэтому вперед к победе и удачи нам всем. Мы это терпеть больше не должны. Дійсно, в нас вже є дата проведення надзвичайного з'їзду. Я вдячний Вадиму Зиновичу за підтримку мене як кандидата в президенти. Я вдячний політичній партії «Опозиційна платформа за життя» за те, що вони підтримали мене як кандидата в президенти на виборах. Я вважаю, що це тільки початок об'єднуючого процесу, який набирає ход, коли все більше організацій до нас приєднуються, все більше людей розуміють, що за нами сила, що за нами перемога, і тільки разом ми можемо змінити цей режим, який довів країну до катастрофи. Разом ми переможемо, ми на це націлені, ми в це віримо, і перемога буде за нами.
Сьогодні ж Центр виборчком зареєстрував Юрія Бойка кандидатом на пост президента України. Таке рішення ухвалили члени комісії під час засідання. Політик став 13-м офіційно зареєстрованим кандидатом. Документи до ЦВК Юрій Бойко подав ще 17 січня. Тоді на порозі Центр виборчкому його зустрічали сотні соратників та прихильників. Кандидатуру Бойка підтримали десятки громадських організацій з усієї країни. Своїми пріоритетами на посаді президента України політик назвав мир для держави, розвиток економіки та соціальну підтримку людей. Про реєстрацію Бойка як кандидата на вибори президента вже повідомили на офіційному сайті Центру виборчкому. Звести кінці з кінцями Рада Європи шукає виходу з бюджетної кризи. Росія не платить внесків, оскільки її повноваження урізали через агресію в Україні. Як Рада Європи планує поповнити казну, з'ясовувала Ірина Іванова. Пошук виходу з фінансової кризи – головний біль Ради Європи останніх 2 років. Зараз цим питанням опікується Фінляндія – країна, що з листопада головує в організації. Прем'єр-міністр цієї держави під час виступу в Парі пообіцяв зробити все можливе, щоб знайти вихід із ситуації. Однак закликав не забувати, з чого почалися фінансові проблеми. Незаконна анексія Криму. Це сталося абсолютно всупереч міжнародному праву, це було неправильно і це саме та причина, чому ми опинились в такій ситуації. Тепер Рада Європи розробляє варіанти виходу з фінансової кризи. Один із них – збільшити внески інших країн-членів. Від початку року організація перейшла в жорсткий режим економії. Ми вдалися до дуже жорстких заходів, на які наші співробітники погодилися. У нас уже тривалий час зберігався нульовий приріст. 2 останніх роки зарплати повністю заморожені. Йдеться також і про мою зарплату. Не думаю, що наш штат погодиться довше витримувати такі умови. Ми стаємо неконкурентоспроможними. Щорічний внесок Росії – 11% від загального бюджету. Проте втрата цих коштів – не єдина проблема. Через фінансовий шантаж з боку Росії Рада Європи недоотримала приблизно 60 мільйонів євро. У червні цього року, згідно зі статутом організації, країна-агресор може покинути цю інституцію. Генсек наполягає, що такий варіант зашкодить захисту прав населення Росії. Однак за 5 років РФ не виконала жодної резолюції, пов'язаної з Україною. Про це європейцям нагадали правозахисники, які провели в Парі конференцію, присвячену порушенням прав людини в Криму. І нам дуже важливо показувати, що, по-перше, з одного боку немає ніякого прогресу з російського боку по виконанню тих попередніх резолюцій і закликів, які були до неї. І також інший заклик – це відкрити Крим для роботи міжнародних організацій, таких як Рада Європи, ООН, ОБСЄ. На тлі обговорення фінансових проблем і пошуків способу повернути Росію ввечері в Парі обговорювали безкарність убивць російського адвоката Сергія Магніцького, який загинув у московському СІЗО. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Андрій Ярковой, подробиці телеканал Інтер. Україна має споживати газ власного видобутку, адже, за оцінками експертів, він дешевший. В цьому впевнений нардеп Сергій Каплін. Сьогодні він зустрівся з працівниками одного з київських управлінь соціального захисту та обговорив нові правила надання субсидій. Їх Каплін вважає за жорсткими та запевняє, його команда готова врегулювати ціну на газ, але нинішнє керівництво «Нафтогазу», за словами нардепа, ціну не знизить. Коболєв. Керівник «Нафтогазу» заявив, що собівартість українського газу не 2200, як кажуть усі розумні люди, а аж 250 доларів. Це суцільна неправда. Ми звертаємося до суду з тим, щоб вивести на чисту воду Коболєва і «Нафтогаз», щоб у судовому порядку вказати людям на реальну вартість газу, ціну, по якій держава повинна газ простим українцям продавати. Це не вище, ніж 2000 гривень. У Миколаєві на кір захворіли 10 учнів та 3 вчителів інтернату. Першим занедужав вихованець цього закладу ще 3 тижні тому. Його вже виписали. Решту хворих наразі лікують. Дехто очікує підтвердження діагнозу. Тим часом учнів інтернату та персонал, які могли контактувати з ушпиталеними, екстрено обстежили та зробили щеплення. Загалом у Миколаєві наразі зареєстровано 18 хворих на кір дітей та 28 дорослих. Більшість з них не були вакциновані або не мали 2-го щеплення. Вакцинація проводиться 2 рази. Перша в 1 рік дитині повинна бути проведена, а друга в 6 років. Але якщо дитина не вакцинована своєчасно 2 вакцинами або має якісь протипокази, контактувала з хворим, то йому потрібно проводити заходи, які вплинули на те, щоб він не захворів, або якщо захворів, то не мав ускладнень.
Уже 29 людей захворіли на кір у Запоріжжі від початку цього року. Причому четверо – це працівники одного з приватних медзакладів. Усі деталі з'ясовував Сергій Бордюжа. Адміністратор, секретар, рентгенолог та масажист – усі четверо співробітники ось цього приватного медзакладу в центрі міста. І у всіх один діагноз – кір. Захворіли люди майже одночасно, кажуть в обласній лабораторії центру МОЗ. От кого инфицировались, кто источник инфекции, сегодня мы выясняем, хотя это достаточно сложно. Мы знаем точно, что среди сотрудников больницы ранее корью не было заболевших, то есть от своих коллег как бы они заразиться не могли. Двох осіб госпіталізували, інші лікуються вдома. Від коментарів у медзакладі відмовилися, мовляв, ніколи. То, що були вакциновані ті, хто захворів, невідомо. Однак медики у групі ризику. Ни один доктор, ни один медработник не может быть застрахованным. Мы постоянно со всей инфекцией встречаемся этой. Зараз у медзакладі, де спалахнула інфекція, обстежують весь персонал і роблять щеплення. Подібні заходи заплановані і в інших лікарнях міста. Загалом спалах кору медики пояснюють низьким рівнем вакцинації населення. Ну, ви повинні прекрасно знати, що, к сожалению, у нас же була антивакцинальна кампанія. К сожалению. И мы теперь имеем последствия того, что было вот несколько лет назад, когда, к сожалению, тоже в средствах массовой информации вот, говорилось о том, что некачественные вакцины, не то, не так. До речі, в облздраві запевняють, що вакцини від кору у регіоні достатньо. Зробити щеплення безкоштовно можуть усі охочі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, Запоріжжя. Таємниче зникнення. Над Ла-Маншем шукають пасажирський літак, на борту якого перебував футболіст англійського клубу «Кардіф Сіті» Еміліано Сала. Повітряне судно щезло з радарів на відстані 13 кілометрів від британського узбережжя. Наразі до місця направили два вертольоти британської берегової охорони, а також рятувальні човни. Що стало причиною зникнення, поки що невідомо. У Росії чоловік намагався захопити літак і втекти на ньому за кордон. Під час рейсу Сургут-Москва один із пасажирів вимагав розвернути лайнер та направити його до Афганістану. Екіпаж умовив його здійснити екстрену посадку, буцімто для дозаправки. Терориста не вдаху затримали. За попередніми даними, чоловік мав психічні проблеми. Боротьба до останнього. У Лос-Анджелесі сьогодні оголосили список номінантів на Оскар. І конкуренція цього року дуже жорстка. Мій колега Дмитро Новченко стежив за тим, як усе відбувається, і готовий розповісти про всі несподіванки цьогорічної церемонії. Отже, Діма, вітаю. Хто став претендентом у головних номінаціях і чим здивує Оскар цього року? Катюш, якщо говорити, чим здивує церемонія, то вже є нестандартне рішення. Це буде перше за багато років шоу без ведучих. Їхні жарти над Трампом, а Голлівуд здебільшого налаштований проти нього, змушували глядачів, які підтримують президента, не дивитися трансляцію, перемикати канал. Америка розділена, тому і рейтинги падали. Отже, цього року все буде максимально політично, тільки кіно. Лише знаменитості і зірки, які оголошуватимуть зі сцени номінантів, а потім і переможців. Щодо володарів Оскару, то про них дізнаємося вже 24 лютого, а номінантів назвали сьогодні. Номінацій всього 24, втім, головна боротьба і головна увага, звісно, до трьох. Перша – це найкраща актриса. І ось кого обрали – кіноакадеміки. Яліца Апарісіо – Рома. Глен Клоуз – дружина. Олівія Колман – фаворитка. Леді Гага – народження зірки. І Меліса Маккарті – чи зможете ви мене вибачити? Як бачите, претенденток 5, але кінокритики кажуть, боротьба насправді буде між двома – Глен Клоуз та Леді Гагою. Її роль у стрічці «The Stars Born», де співачка практично грає саму себе без прикрас, дуже сподобалася глядачам у Штатах, тому великі шанси, що перший досвід Леді Гаги у кіно обернеться її першим Оскаром. Її партнер по фільму Бредлі Купер був названий сьогодні у переліку номінантів на найкращу чоловічу роль. І теж є шанси. Його суперники Рамі Малек, який вже має золотий глобус, а це головна ознака, що і Оскар у нього теж може бути, за роль Фредді Меркюрі у стрічці «Богемська рапсодія», Крістіан Бейл за картину «Влада», Вільям Дефо «Ван Гог» та Віго Мортенмен за «Зелену книгу». У найпрестижнішій номінації – найкращий фільм. Одразу 8 претендентів. Є там і згадана вже «Зірка народилася» і «Богемська рапсодія». Є ще «Рома» знаменитого Альфонса Куарона. У цього фільму та несподівано у стрічки Йоргаса Лантімуса «Фаворитка» найбільше номінацій на «Оскар» по 10.
Ось такі головні підсумки. І коментуючи їх, кінокритики кажуть, сильні фільми, хороші актори, тож боротьба цього року буде дуже жорсткою. Навіть у вторинних номінаціях, не кажучи вже про головні. Катю. Дякую, Діма. Дмитро Анопченко про цьогорічних номінантів на «Оскар». Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua». А в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.